Мабуть, одна з найважливіших і найдавніших професій у світі – лікар. Медики проходять через всі кола пекла, найскладніші навчання та практики, щоб отримати достатню кваліфікацію і підготовку для боротьби за наше здоров'я і життя. День медика – свято лікарів, медичних сестер та молодшого персоналу. Одне з небагатьох професійних свят, яке відзначається не лише серед працівників галузі, а в цілому шанується людьми. Я вважаю, що це дуже складна професія, тому що вони завжди відповідають за життя і здоров'я своїх пацієнтів. Особливо складно, мабуть, працювати педіатром, коли потрібно весь час знаходити можливість не тільки лікувати, але й спосіб, як вмовити лікуватися їхніх пацієнтів. Сложно еще морально не только тем, что у нас пациенты не всегда вежливые, а тем, что сама по себе работа не очень уважаемая в обществе. Ну, медик, конечно, значит, гордый и все остальное, но те выплаты, которые они получают, те условия, в которых работают, часто не соответствуют желаемому. Поэтому от того, к сожалению, многие из них разочаровываются, уходят из профессии. Но так, профессия важная, востребованная и очень полезная для общества. Чи є в цій галузі спеціалісти, яким ви довіряєте, і чому? Есть. Мало, но есть. Есть, доверяю, потому что действительно положительные люди, которые располагают, не пугают, когда заходишь в кабинет, всем видом напугать, чтобы сбежать хотелось из кабинета. У каждой профессии есть свои сложности в работе, но ответственность, работа над собой всегда приносит успех. Ну всякая же профессия складна. А чем самая складная профессия? Ну, тем, что треба провести диагностику. Треба чим лікувати і так далі. Ну, складно це все. Медик? Очень. А чому саме? Тому що робота з людьми, в першу чергу, відповідальність. Человеколюбие должно быть, эмпатия большая, принятие каждого человека. Это огромная ответственность, я считаю. Для мене складна дуже. Я поступала, і слава Богу, що не поступила. Я це не представляю, які це там люди роблять. Дуже складна. Це така відповідальність. Щоб довіряли, це треба бути медиком от зрождення, розумієте? Щоб він був, от, любив цю професію, саме головне – любить. Тоді чоловік віддається повністю. Сложність в тому, що це відповідальність велика у врача, дуже велика. Мало хто розуміє це. Я думаю, що це складна професія. І сюди повинні йти люди працювати, ну як вам сказати, ті, що від Бога. Не просто так купили диплом, а просто від Бога, щоб любили свою професію. Все-таки це праця з людьми, як не кажіть. Про лікарів говорять всяке. Мовляв, і можуть бути неуважними, і часто не договорюють важливе, і різкуваті бувають у спілкуванні. Але мало хто знає, скільки всього того, що звичайній людині важко уявити, бачать мало не щодня лікарі. Цього дня медики Сумщини змінили білі халати на святкове вбрання. Ми дуже давно працюємо, вже 25 років в медицині. Ми завжди з гарним настроєм. Ми тримаємось. Ждемо цього свята. Ждемо, незважаючи на наші низькі зарплати. Тільки в день медичного працівника наші медичні красуні і красуні стають такими справжніми, коли знімають ці білі халати та свої реанімаційні костюми. І дуже хочеться, щоб ця важка повсякденна робота для них була такими святами, які буде сьогодні. Я працюю медичним працівником 32 роки. Це свято справжнє для нас, ми до нього готуємося. Ми вітаємо своїх співробітників, нас вітають, тому це дуже важливо. І з нагоди свята хотіла привітати всіх медпрацівників всім святом, побажати найперше це міцного здоров'я, благополуччя і щасливих днів. Я гордий тим, що я працюю в Сумській обласній клінічній лікарні. Я гордий тим, що я очолюю цей колектив уже більше 11 років. Я пишаюсь тим, що я працюю з такими колегами. Ви знаєте, що в цьому році ми відкрили центр ендоваскулярної хірургії з функцією реперфузійних втручань. Це дійсно вже більше 120 реально хворих з елівацією сегмента СТ, тобто з інфарктами, які, на превеликий жаль, раніше консервативно завжди давали ефект. І я хочу сказати, матеріально-технічна база покращується. Професійне свято відзначають 26 тисяч працівників галузі охорони здоров'я Сумщини, 4 тисячі лікарів, 12 тисяч середніх медпрацівників.
Варто відзначити, що медики Сумщини, по-перше, йдуть в ногу з часом. Ми відкриваємо нові центри, ну, зокрема, щоб не бути голослівним, хочу привести, це центр рентгенно-ендоваскулярної хірургії з функцією реперфузійних втручань, який ми відкрили на базі обласної лікарні, де сьогодні молоді фахівці, вивчені за кошти обласного бюджету, працюють і вже проводять діагностичні процедури, коронарографію, також проводять стентування судин серця, не лише судин серця, периферійних судин, судин головного мозку і так далі. На сьогодні перша міська лікарня також у нас виокремлюється таким, ну, є фаворитами певними в сучасних технологіях. Сьогодні те обладнання, яке вони закуповують завдяки місту Суми, також дозволяє їм конкурувати навіть з обласною лікарнею, тому що рівень медичної допомоги також там високий. Хочу відзначити, що в рамках трансформації галузі охорони здоров'я ми всі заклади активно оснащуємо. Ви знаєте, що прийнято розпорядженням Кабінету міністрів України рішення про створення в області 6 госпітальних округів. До кожного госпітального округу це окремі вимоги. Тобто сьогодні матеріально-технічна база цих закладів покращується, придбувається нове обладнання. І, безумовно, лікарі на сьогодні і медичні працівники всі на цьому сучасному обладнанні вчаться, працюють, виїжджають не лише в Київ, Харків, але й за межі нашої країни, проходять стажування. Тобто рівень медиків щороку, підготовка, професіоналізм збільшується. Лікар просто зобов'язаний бути милосердним, терплячим, говорять самі медики, бо пацієнти бувають різними, а знайти правильний підхід потрібно до кожного з них. Тому навіть в святковий день за межами своїх лікарень, в святковий час вони говорять про роботу та про своїх колег. Сучасні медики, вони креативні, вони дуже працелюбиві, вони дуже відважні, вони дуже людяні і здається, що покоління молодих медиків прийшло дуже патріотичні. Добре серце, холодний ум, ну, добре серце насамперед. У нас руки золоті, і голови золоті, і у лікарів, і у сестер, але не вистачає сучасного обладнання. По-перше, хочу поздоровити всіх колег з наступаючим святом, Днем медичного працівника. Побажати всім, знаєте, щоб не було як сапожник без сапог, здоров'я всім, рідним, близьким, натхнення в роботі, успіхів, ну і все, що вони тільки собі побажають, тому що вони цього достойні. Сучасні медики, мабуть, такі, які були і 100 років тому, це люди, які, це професія, це спосіб життя. Це люди, які віддають себе, віддають свій час від своїх дітей, від своєї сім'ї, ложать на ваги з здоров'ям і благополуччям населення. Тому медики, ну, я рахую, що це патріоти, на сьогодні це патріоти своєї професії. І дійсно, якщо порівняти нашу заробітну плату, то на ентузіазмі ще досить багато що і на сьогодні тримається. Багато змінилося в медицині, медицина йде вперед, більш новітні технології, молодь приходить до нас дуже підготовлена, відношення до пацієнтів змінилося, більш прогресивне стало це відношення. Медики Сумщини відкривають нові центри, дають жителям регіону сучасні послуги. Та і фінансування галузі, говорить начальник управління охорони здоров'я Сергій Бутенко, значно збільшилось. Нові умови праці, гідні заробітні плати, перспективи у галузі значні. Проте результати вже сьогодні є там, де співпрацюють органи місцевого самоврядування та керівники медустанов. Ми розпочали медичну реформу і реформували вже первинну ланку. Медична реформа буде тривати 5 років.
І закінчиться вона тим, що медичний працівник отримає більшу заробітну плату, більші, правда, і вимоги, і більшу відповідальність по відношенню до своєї праці. Нам вдалося вже зараз змінити систему підготовки медичних кадрів, запровадити такий жорсткий дуже медичний іспит, крок. Не всі його, до речі, здають. Тепер просто вивчитись, як то кажуть, за сало на медика неможливо. І ми вважаємо, що така довга підготовка медика і така відповідальна робота має належним чином державою оплачувати, що вже здійснено на первинній ланці і в наступні 4 роки буде на вторинній і на третинній ланці. На рівні області треба місцевим громадам, не тільки державі, а й місцевим громадам дбати про свої заклади медичної охорони. Бо лише держава, якщо говорити просто, держава, то вирішує це питання і нічого не буде. У нас, ну, зокрема, в нас в Сумах дуже добра співпраця. Ми з державного бюджету нашим міським закладам виділяємо на обладнання, і місцевий бюджет так само намагається оновити матеріальну базу наших медичних закладів для того, щоб ці заклади були конкурентні на ринку медичних послуг. Бо по закінченні медичної реформи будуть гроші ходити за пацієнтом. І ви можете, будь-який пацієнт, який захворів, може віднести ці гроші в приватну лікарню, да? В державну, в комунальну, в обласну. Тому от в умовах такої конкуренції виживуть ті, яким зараз допомагають, які оновлюють свою матеріальну базу, купують медичне обладнання і дбають про фаховий і професійний рівень своїх працівників. Представники влади говорять, для них медицина в пріоритеті, обіцяють і надалі підтримувати медиків, популяризувати їх нелегку роботу. Ми робимо все можливе для того, щоб не тільки ми, а всі мешканці Сумської області і міста Суми довіряли медиків. І дійсно сьогодні дуже важливе свято, на яке заслуговують ці медичні працівники, тому що без них не було б посмішок здорових пацієнтів, без них би не народжувалися дівчата і хлопчики, без них би і ми, як влада, не могли б нічого зробити, адже сьогодні система медицини перебуває в стадії реформації, і всі ті реформи, які запроваджуються на Сумщині, без працівників, без людей, які працюють в медичній галузі, неможливими були. Ви вже знаєте, що первинна ланка, вона більш вперед пішла в цих реформах. Сьогодні будуються нові амбулаторії на Сумщині. Ми придбали вже декілька автомобілів для сімейних лікарів, які працюють на первинній ланці. Наразі в черзі вторинна ланка, далі третій рівень, і ми будемо далі продовжувати ці реформи. Я впевнений, що з такими людьми, з такими лікарями і фахівцями, а в цьому в нас точно немає проблем. У нас можуть бути проблеми матеріально-технічній базі, але немає проблем сьогодні з фахівцями, то нам обов'язково це вдасться зробити. Я дякую лікарям за їх професійність, за їх турботу, за їх про відношення до пацієнтів, за те, що вони сьогодні як лікують, так і розвиваються. І наша медицина в нашому місті повинна бути найкращою. Ті досягнення, які в нас є сьогодні, це придбання нового обладнання, це ангіограф, який сьогодні рятує життя людей, це і інші обладнання, які за пропозицією саме лікарів, головних лікарів, надходять до нас, і ми їх втілюємо в життя. Оце повинно все об'єднуватися і надаватися повинна нормальна медична допомога. Ми сподіваємося, що медична реформа все ж таки з приходом нової влади буде опрацьована, може більш ефективною вона стане, і другий рівень буде таким, ще краще буде реформований, чим перший рівень, таким, щоб він сподобався людям. І не просто подобався, а щоб вони мали від цього ефективну медичну послугу, саме таку, щоб вона допомагала. І це головне. І щоб були фінансові можливості, а ми, як міська влада, будемо все забезпечувати. Щоб не говорили про медиків, професія – це неймовірно складна, не тільки фізично, але й морально. Кажуть, хороший лікар на вагу золота. Теж можна сказати і про інших представників медичних професій – медсестер, фельдшерів, санітарів. Бути медиком – це значить щодня проходити через безліч випробувань. А в переддень професійного свята кращих медиків відзначили за це нагородами. Сьогодні свято, я вважаю, не тільки для медичних працівників, а й для кожної людини. Бо без медиків ми з вами не можемо зробити нічого. Приходимо на цей світ з медиками і йдемо обратно теж з ними. Да? Тобто це для нас сама головна, мабуть, професія. Уже друга йде освіта, але перша – медики. На сьогодні ви говорите, яке ставлення до працівників? Якщо брати медичну галузь по всьому світу, то це сама оплачувальна, сама престижна професія. Сьогодні медики в нашій державі поки що, але ми віримо в те, що дійсно це буде сама важлива професія по оплаті праці. І вони це відчують буквально з цього свята.
І хочеться їм цього побажати, щоб цей рік для них був, знаєте, як продовженням реформ на користь всіх медиків, врачів, медсестер, санітарочок, всіх тих, хто несе нам з вами допомогу в нашому здоров'ї. І безумовно, їм саме головне, самим їм здоров'я, благополуччя, і хай в їхніх сім'ях панує тільки добро. Я хочу нашим медичним працівникам в переддень нашого чудового професійного свята, Дня медичного працівника, по-перше, самим побажати здоров'я, тому що ми робимо все для того, максимально викладаючи, щоб забезпечити здоров'ям громадян нашої області. Проте дуже часто забуваємо про себе. Мені б хотілося, щоб медичні працівники також мали здоров'я, дбали про нього, як фізичне, так і психічне. Адже сьогодні в умовах трансформації галузі дуже багато ще не унормовано, дуже багато ще залишається запитань, інколи це багатьох просто десь в чомусь розчаровує. Але хочу переконати всіх медиків Сумщини, як і всієї України, що реформа буде продовжуватися. Позитивні її зрушення ми бачимо на первинці, і вже вторинка активно йде до того, щоб включитися в реформу. І я думаю, що результати за рік-два будуть колосальні. І ми не зможемо навіть порівнювати наступний рік з 5 роками тому, бо це буде різна медицина в області. Допомагати людям – надзвичайно благородна справа, а професія медика – найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. Кажуть, що лікар – це посередник між людиною і Богом. Дійсно, в багатьох ситуаціях медпрацівник є останньою рятівною інстанцією для хворого. Клятва Гіппократа спонукає людей у білих халатах перебороти всі емоції і особисті негаразди, щоб виконати свій обов'язок. Лікар часто лікує не лише тіло, а й душу людини, вселяючи в її серце віру та надію. І це не можуть не цінувати ті, кому медики дарують радість одужання чи поліпшують якість здоров'я і життя. Тож в цей день їм, людям в білих халатах, слова подяки і шана. А святковий настрій – від творчого колективу Академічного театру імені Щепкіна. Шов я до вас, які ні жиріх, ні полунощі, ну який собака, а кілем прикаючий, ледве не пожерня. Мої сіна небі.